Чому війна Росії проти України буде тривати 10 років? Що значить перемога України у війні Росії проти України? При яких умовах Росія підпише акт про капітуляцію? Продовження розповіді. Повертаємось до першого запитання цієї розповіді. Отже, війна Росії проти України закінчиться перемогою України орієнтовно в липні 2032 року. І Україна, як переможець, обере дату підписання акту капітуляції Росії день 24 серпня 2032 року. І 24 серпня стане днем не тільки проголошення незалежності, але і днем встановлення незалежності. Проголосити – це добре, як перший крок, але недостатньо, щоб проголошення стало реальністю. І саме перемога України у війні Росії проти України буде фактом, який проголошену незалежність зробить реальністю в існування якої ніхто більше не буде сумніватися. І так, чому саме 10 років? Незважаючи на те, що на планеті вже нараховують 8 мільярдів людей, і кожна людина нібито індивідуальність зі своїми особливостями, які майже не повторюються в інших людях, насправді, таке твердження не відповідає реальності. Незважаючи на всю індивідуальність, люди в своїй поведінці однакові, в подібних ситуаціях поступають однаково, стандартно, типово, всюди, завжди. Така природа людини та й усього живого на планеті. І не тільки всього живого, але і всіх процесів у Всесвіті. Називають таку поведінку людей і процесів булевою логікою. В честь Джорджа Буля, який ще в 19 столітті описав ці процеси. Він їх не придумав, це природа. Він всього лиш їх описав і зумів пояснити розуміння цих процесів іншим людям. Та от, лиш якась сота частина відсотка людей можуть мислити нестандартно і творчо. І для того, щоб порахувати варіанти їх поведінки, достатньо двох пальців. А 99,99% людей діють стандартно. І щоб порахувати варіанти їх поведінки, достатньо всього лиш одного пальця. Тобто бачиш особу, бачиш ситуацію і вже знаєш, що ця особа буде робити в цій ситуації. Для порівняння візьмемо війну Росії під назвою СССР в Афганістані в 1980-х роках. Почавши війну, Росія змогла контролювати не більше 30% території Афганістану. В грудні 1979 року радянські війська війшли в Афганістан. Нафта тоді була на ціновій вершині за ціною $101 за барель. Демократичні країни, очолювані США, поступово вводили економічні санкції проти СССР. Через 7 років після вторгнення в Афганістан ціна сирої нафти марки Brent упала до $30 за барель. І в 1986 році
Новий правитель СССР Михайло Горбачов оголосив політику перестройки і зближення з країнами Заходу. Ще через 3 роки війська СССР залишили Афганістан, а ще через 2 роки Радянського Союзу не стало. Маючи халяні гроші, Росія завжди почувала себе світовим господарем. Але щойно ціна на нафту падала, потік легких грошей зупинявся, і СССР, Росія ставала більш демократичним і захотіла дружити з загниваючими капіталістами. Коли Владимир Путін прийшов до влади, 2000 рік, ціна на нафту Brent складала $25 за барель. Економіка Росії ледве дихала, обтяжена зовнішніми боргами на сотні мільярдів доларів. Путін тоді був демократом і прихильником співпраці з цивілізованими країнами, з чітким дотриманням міжнародного права. Через 7 років співпраці і великих іноземних інвестицій в економіку Росії та завдяки постійному росту ціни на нафту Росія віддала всі борги, а коли ринкова ціна на нафту досягнула $105 за барель, це 2008 рік, Путін і всі русські відчули себе імператорами. Імператорами і повелителями світу. Можемо повторити, всюди вихвалялись вони. І Росія вдерлася на територію Грузії, що призвело до значного погіршення стосунків між Росією і США. І як наслідок зниження ціни на нафту до $60, що в свою чергу трохи збило імперську пихатість Путіна. В 2014 році анексія Криму і вторгнення на Донбас сталося тоді, коли нафта знову коштувала дорожче $100, що дозволяло Путіну проявляти імперську злобу. Продовження розповіді в наступному відео. Якщо цікаво, підписуйтесь. Ви завжди маєте можливість відписатись, якщо розчаруєтесь в почутому.